Давайте усі суперечливі питання з цієї теми поставимо нашому гостю Віктору Чумаку, заступнику генерального прокурора, головному військовому прокурору. Пане Вікторе, вітаю вас. Дякую, що знайшли час. Ви в ці дні майже на розхват на телебаченні, в ці трагічні дні, роковини. Дивіться, що було до вашого приходу, да, до генеральної прокуратури. Юрій Луценко постійно розповідав, що Сергій Горбатюк не справляється зі своєю роботою з розслідування справ Майдану. Сергій Горбатюк навзаєм відповідав, що це керівництво генпрокуратури заважає їм працювати і розслідувати справи Майдану. Тепер вже немає ані Луценка, вже з недавніх пір немає Горбатюка. З кого спитати за стан розслідування справ Майдану? Ну, розумієте, величезний обсяг справ Майдану. Сергій Вікторович Горбатюк займав, в принципі, адміністративну посаду і був слідчим там в декількох справах. Але якщо говорити по 141 справи Майдану, то там величезна кількість людей задіяна в цих справах Майдану. І відповідальність за кожну справу несе безпосередньо слідчий, який розслідує цю справу, і безпосередньо прокурор, який є його процесуальним керівником. Тому говорити, що хто відповідальний, оці люди якраз і є безпосередньо відповідальні. Без сумніву, там є людина, яка займає на сьогоднішній день адміністративну посаду, є начальником цього управління, і вона теж несе цю відповідальність за те, як організовується робота щодо розслідування цих справ. Тому відповідальні люди є. Без сумніву, відповідальність несе точно так же і заступники генерального прокурора, і генеральний прокурор, який повністю сам організовує всю цю діяльність. Тому говорити про те, що ніхто не буде відповідати, ні, будуть відповідати. Говорити про те, що може хтось ховатися, буде відповідальності, ні, не будемо ховатися відповідальності. Більше того, я хотів би сказати, що і Сергія Вікторовича ніхто ж не виганяв з Генеральної прокуратури, це його особистий вибір. Йому пропонувалося і працювати далі, і пройти тестування, пройти... Ну, чому Горбатюк не залишився, ми трохи пізніше поговоримо, коли будемо говорити про реформу прокуратури. Зараз я вас хотів би запитати, можливо, це наївне питання, ну скажіть, для справ такого рівня 6 років, невже це мало, щоб довести їх до кінця? Ви розумієте, ми нетерплячі, суспільство дуже нетерпляче, і я абсолютно точно розумію, що суспільство хоче швидких рішень, швидких виробів, швидких посад. Ніхто і не хоче, 6 років. 6 років – це великий термін, особливо для тих людей, які хочуть знати, реально знати, хто там винний. 6 років, з іншого боку, це невеликий термін для того, щоб розслідувати справи такої складності, коли, в принципі, є ще й протидія з боку системи. Як би там не було, система сперечається і дуже сильно. Да? Ну, дивіться, тільки в цьому році був кінцево затверджений вирок по справі, яка відбувалася в Вільнюсі у 1991 році. 13 осіб постраждалих всього. 27 осіб, яких звинувачували, розумієте? І вироки йшли практично, скільки, порахуйте там, майже 30 з лишнім років. Це категорія справ. Така категорія, вона дуже складна. Тут же половина людей переховується, свідки виїжджають кудись. Свідків теж дуже важко знайти. Я, наприклад, читав план проведення слідчих дій, да, там, слідчих дій, слідчих експериментів. І коли в цьому плані я бачу, що свідок зараз виїхав на заробітки в одну країну, в другу іншу країну, в третю країну, я розумію, що це теж тормозить. Це не просто там тормозить роботу адміністративна машина, яка не дає можливості це робити. А об'єктивні обставини, коли люди виїжджають, а такий план мені приносили, і такий план я точно маю і точно його контролюю. Зрозуміло. Ну, давайте про скандал цього тижня, да, останніх днів. Чи буде розслідування з приводу записів розмов нібито у кабінеті Романа Труби? Та взагалі, яке це може бути розслідування? Чи можна довести, що це саме його голос, що ці записи справжні? Розслідування, скоріше за все, буде. Воно, в принципі, ведеться в плані адміністративного розслідування. В разі виявлення, що там є ознаки злочину, то, в принципі, це може бути і зареєстровано в ЄРДР. Да? Коли ми виявимо, що там є ознаки певного кримінального злочину. Тому, без сумніву, воно, скоріше за все, буде, тому що є величезний там суспільний тиск і суспільний інтерес в цьому плані. Але чи можна зараз довести чий це голос, чи це ні? Розумієте, тут вже головна штука в чому? Ну, деякі люди там дуже розумні пишуть, ну, що ж там складного, там, співставити телефони одних, інших, третіх, трафіки і все таке інше. Але зараз ви ж розумієте, що практично ніхто не розмовляє в відкритому телефонному доступі, а всі ці трафіки, вони проходять через спеціальні месенджери, вони закриті, і трафіки там прослідкувати достатньо важко, в тому числі навіть через телефон. Іноді неможливо навіть, в залежності від месенджера. Абсолютно неможливо.
Тим більше, що в умовах сьогоднішньої цифрової техніки підробити чий голос, навіть зовнішність, вже не складає абсолютно якогось там дуже складнощів. Тому, в принципі, розслідування йде адміністративно. А далі будемо бачити. Зрозуміло. Про реформу прокуратури я обіцяв вам питання щодо звільнення Горбатюка. Як просувається реформа прокуратури? Скажімо, той же Горбатюк сказав, він відмовився проходити переатестацію за визначеними правилами, сказав, що вони несумісні там із законом, що вони деструктивні, ці правила. Наскільки багато втрат, професійних втрат, дійсно втрат зазнає прокуратура з такими відмовами? Власне, чи жалкуєте ви за тими, хто не пройшов переатестацію або не хоче її проходити? Дивіться, ситуація така, що на сьогоднішній день такі втрати склали, я вам сказав, так, приблизно до 37% після двох етапів проведення тестування. Тобто це було тестування на знання законодавства і тестування на загальні здібності. 37%. Багато чи це мало? Я думаю, і не багато, і не мало, тому що це може дати нормальну свіжу кров. Але, скоріше за все, ще будуть втрати, тому що ми зараз отримаємо матеріали для фінальної частини тестування, а це називається інтерв'юання, в тому числі перевірка всіх прокурорів на доброчесність. І ми починаємо отримувати масу матеріалів, які просто-напросто говорять про певні, ну, я би так сказав, поки що про недоліки у прокурорській роботі дуже багатьох прокурорів. Добре, вони будуть перевірятися. Ну, тут логічне питання, що ви будете робити з професійним доробком тих прокурорів, які будуть викликати обґрунтовані підозри в своїй недоброчесності? Ну, ми ж розуміємо, да, що нажити мільйонні статки можна лише там... А як ви думаєте, суспільство закон хоче що більше бачити? Професійного прокурора, дослухайте моє питання, будь доброчесного ласка. Прокурора? Дослухайте моє питання. Можливо, були, скоріше за все, ці люди приймали незаконні рішення. Скоріше за все, були невинні люди засуджені. Чи не потрібно робити професійний аудит? Воно і є професійним аудитом, тому що всі ці матеріали, вони все одно будуть перевірятися. І, напевно, в тих матеріалях, де ми будемо бачити кричуще порушення закону, яке межує або яке виходить за рамки, або підпадає під ознаки кримінальних правопорушень, там потрібно буде приймати і відповідні правові рішення. А якщо там буде просто-напросто визначена недоброчесність певна, яка не межує там злочинами, да, то, скоріше за все, ми теж будемо прощатися. Розумієте, тут ситуація така. Один розумний, дуже розумний, чеський політик і президент цієї країни сказав золоті слова, які я не боюся повторювати, що краще один рік помилок, набрати молодих і працювати з, або не на молодих, а набрати доброчесних і працювати з ними, ніж 5 років саботажу. І ми це точно бачимо. Ми живемо практично в 28 роках саботажу країни. Коли саботуються реформи, саботується взагалі інтерес національної країни. То я вважаю, що оцей рік він буде надскладний. Я ж не проти того, щоб виганяти цю полову, розумієте? Я за те, щоб ще й дивитися, що вони могли натворити за часи своєї професійної діяльності. Ну, давайте вже безпосередньо вже до вашої парафії, що з військовою прокуратурою. Який там спадок вам Матіос залишив? Що поганого, що доброго, і що потрібно змінити у цій частині? В чому негативність спадку, да, або, скажімо, там достатньо професійні люди і достатньо різні люди, як і практично по всій прокуратурі. Точно так же більше 30% відсіялося, точно так же залишилися люди, точно так же люди переходять в одну іншу. Що, в принципі, в прокуратурі повинно бути дуже чітко розставлено на свої місця, це підслідність і процесуальне керівництво за своєю підслідністю. І оце, напевно, той самий негативний спадок, який дістався про те, що військова прокуратура займалася справами, не характерними для неї. Тобто там, де немає ні суб'єкта, ні предмета військового характеру, і цим займалася військова прокуратура. А чому це займалася? Через непрофесійність? Чи якусь вигоду там шукала? Користь? Знаєте, це треба досліджувати. Ну так, дипломатично ви відповіли. Дякую вам за цю розмову. Віктор Чумак, головний військовий прокурор, заступник генерального прокурора України, був гостем «Подробиць тижня». Ще раз вам вдячний.